Викладачі та студенти отримають відповідно зарплати та стипендії, а самі навчальні заклади нарешті розрахуються з усіма боргами за енергоносії. У Харківській облдержадміністрації пообіцяли такі зміни до кінця цього тижня. Усе, що не виплачувалося з початку року, надійде за рахунок дотації. Відповідно до закону України про державний бюджет на 2016 рік змінилися підходи та повністю система фінансування профтехосвіти. Відповідно до цього закону, всі ті професійно-технічні навчальні заклади, які розташовані в містах обласного значення, повинні фінансуватися за рахунок коштів, бюджетів міст обласного значення, де вони знаходяться. Всі ті ПТУ, які знаходяться на території сільської місцевості, фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету. На останній сесії Харківської облради депутати вирішили проблеми з ПТУ, розташованими в сільській місцевості регіону, виділивши їм 71 мільйон гривень. Крім цього, 30 мільйонів виділили і для 6 міст обласного значення – Ізюма, Куп'янська, Люботина, Чугуєва, Первомайського і Лозової. В цих містах розташовані 10 ПТУ. Перші 12 мільйонів вже надійшли, решта 18 буде спрямована найближчим часом. Виділених коштів вистачить на 6 місяців роботи закладів. Загалом на утримання училищ у цих містах у 2016 році потрібно 70 мільйонів гривень. Тетяна Ткач, Юлія Ковбий, Володимир Павлов, Вісті.